діагностували захворювання, отримане внаслідок участі в бойових діях, та півроку не підтверджують військовому групу інвалідності. Освоїла нове ремесло через війну. Дружина військового третій рік пасічникує без чоловіка. 4 спальні місця для українських військових хмельницькі волонтери створюють майстерню на колесах із вбудованим житловим приміщенням. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Півроку очікує на підтвердження інвалідності другої групи Іван Кошка з Хмельницького. Про це Суспільному розповіла його дружина Ірина. З її слів, чоловік з 2015 року служив у силах спеціальних операцій. Наприкінці минулого року лікарі діагностували чоловіку захворювання, отримане внаслідок участі в бойових діях. Діагноз потребує встановлення другої групи інвалідності. Його комісували в січні. 16 січня цього року. Він був на запорізькому напрямку, на Роботиному не працювали. Виникли проблеми зі здоров'ям, тобто він і головні болі сильні, які не знімалися жодними препаратами, запаморочення, тремтіли руки, ноги, сили не було. М'яко кажучи, на це ніхто не зважав, тому що потрібно було працювати. Він зробив МРТ з контрастом. Було під знаком запитання, звучало розсіяний склероз. На те, щоб довести захворювання, каже Ірина, пішли місяці. За словами дружини, діагноз встановили в грудні місяці. Чоловіка скерували на повторну військову лікарську комісію. Пройшов він ВЛК в Полтаві, лікар виставив йому діагноз і відправив документи на затвердження на Харків, так як вони підпорядковувалися сходу. І ми чекали до вже кінець грудня, нам прийшли його, вже все затверджено, свідоцтво про хворобу. 16 січня звільнили ці служби і зняли з обліку. Після цього подали необхідні документи на отримання групи інвалідності. Досі очікують. Головна лікарка обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа в коментарі Суспільному розповіла, документи військового зараз перебувають на центральній комісії Міністерства охорони здоров'я. Взагалі на центральну комісію МОЗ України в них дуже величезна нагрузка, там більше 20 тисяч справ. Ну, а крім того, є пацієнти очні, які оскаржують рішення, пацієнти, які претендують на консультації, і, можливо, саме тому із-за надзвичайно великої нагрузки вони не вкладаються в цей термін. Але це моє припущення. Постараємось, якщо є можливість, враховуючи, що це особлива категорія населення, щоб ці документи були оглянуті позачергово. Якщо рішення комісії буде не на користь колишнього військового, він може позиватися до суду, говорить адвокат Олег Підлісний. Також, з його слів, в судовому порядку колишній військовий може отримати грошову компенсацію за час очікування встановлення інвалідності. Додає, в умовах воєнного стану півроку чекати присвоєння інвалідності допустимо. Генератори забруднюють навколишнє середовище шкідливими газами і шумом. Про це в коментарі Суспільному розповіла професорка, голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталія Міронова. Для кого ці пристрої стали вимогою часу, а для кого викликом – далі в матеріалі. Це вулиця Зарічанська. Наразі тут немає електроенергії. Магазини та кав'ярні працюють від генераторів. В даний час дуже багато відключень і без генератора, на жаль, нікуди. Хмельничанка Анастасія працює баристою в місцевій кав'ярні. Розповідає, без електроенергії її робота зупиняється. Це в першу чергу в нас кавомашина, гріндер. Це все працює на генераторі. Ми без цього не можемо працювати. У черзі за кавою хмельничанка Олеся. Каже, підтримує тих, хто встановив генератор. На мою думку, це дуже потрібна річ, тому що треба зайти в аптеку щось купити, треба світла, кави попити, зайти, в магазин пройти. І тільки за 22-й рік в Україну завезли понад 350 тисяч генераторів. Це офіційні дані. Зрозуміло, що є якісь ще неофіційні дані. І зрозуміло, що і в 23-му, і в 24-му році також завозили. Тому зараз за різними оцінками сукупна ця потужність цих установок може бути до 2 гігават, що рівноцінно потужності Хмельницької атомної. Зі слів голови правління Хмельницького енергетичного кластера Степана Кушніра, генератори можуть негативно впливати на якість повітря. Про це свідчать датчики моніторингу, встановлені на комунальних установах міста з 2020 року. Ми бачимо, що зараз частіше з'являються такі сигнали, червоні маркери на мапі, і це сигналізує, що додаткові джерела забруднення також існують. Тому ми думаємо, що це може бути і генератори.
Про негативний вплив генераторів на навколишнє середовище телефоном розповіла голова обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги професорка Наталія Міронова. Через те, що спалюється велика кількість палива, це може бути дизельне пальне, це може бути бензин, залежно від того, який генератор. Так от, оце спалювання призводить до утворення значної кількості забруднюючих речовин, які потрапляють до навколишнього середовища. Це в першу чергу оксиди азоту, оксиди сірки, чадний газ, вуглекислий газ. Ці гази, зі слів Наталії Міронової, шкодять екології, як і шум від генераторів. Зокрема, каже науковиця, в місцях, забруднених шумом, не можуть перебувати птахи. Пасіку чоловіка з понад сотнею вуликів доглядає жителька села Малі Жеребки Зоя Шевчук. Він зараз на фронті, як і двоє синів. Поки чоловіки захищають Україну, вона самостійно веде все домашнє господарство і чекає рідних з перемогою. Каже, знає, що чоловік повернеться до бджолярства, тому й підтримує його справу. Так само молодіж, це. А то все мед. Вже третій рік Зоя Шевчук пасічникує без чоловіка. Він на фронті, захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Бджільництво, каже жінка, то його справа. Вона освоїла ремесло, бо почалася війна. В основному треба дивитися за сім'ями, щоб вони не пороїлися, щоб мед носили, вчасно підставити їм вощину. Чоловікові мед передавали? Обов'язково, великими відрами. За роки повномасштабної війни Зоя Шевчук, каже, збільшила пасіку чоловіка з 80 до майже 120 вуликів. Може бути більше, може бути менше, це таке, це залежить від них самих і від хазяйки, хто їх там обходить. Зоя розповідає, її бджоли добрі, проте одна із сімей агресивна, нею можна лякати ворога. Вони дівчата мирні, але є такі, що хоч в пушку заражай, покусають і назад вернуться, стріляти можна ними, такі злі є. Доглядає також овець, їх в господарстві 9. Чорні вони всі ручні, тут білі, вони якісь трохи більше дикі. Да, маленька. Не позбулася й коня, він зараз на пасовищі, як і корова. На зиму господиня їм заготовляє сіно. Поки чоловіки захищають Україну, жінка каже, чекає їх з перемогою над ворогом. Її двоє синів також у війську. Працює, каже, аби зберегти все для них. Вони приїдуть і вони мають куди приїхати. Як в мене один приїхав, старший син, і каже, як добре, що є куди приїхати. Все ціле, хата ціла, село ціле. Каже, а ми їдемо, там все розвалено, все зруйноване росіянами. Бджоли пасічниця ретельно доглядає. Вони як взяток, вони хочуть пити, і їм треба ставити воду. Зоя Шевчук каже, коли чоловік повернеться з фронту, надалі займатиметься бджільництвом. Для потреби Збройних сил України волонтери працюють над новим проєктом – майстернею на колесах із вбудованим житловим приміщенням. На 6 квадратах розмістять 4 людини з усім необхідним для комфортного проживання. Про це розповів голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. За його словами, за основу взяли вантажівку з фургоном понад 16 квадратних метрів. Спілкуючись з нашими захисниками, ми знаємо, що часто вони повертаються з позицій і немає їм попросту де переночувати. Цей автомобіль потрапив в таких розмірах. Прийшла ідея скористатися власне цими розмірами для того, щоб втілити в життя саме цей проект. На базі вантажівки разом із майстернею облаштовують приміщення на 4 спальні місця. Для робочої зони, говорить волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Куліковський, залишається понад 10 квадратних метрів. Майстерня на колесах житловою зоною розрахована на швидкий ремонт техніки в умовах фронту. Авто передадуть для сил спеціальних операцій. 10 засобів радіоелектронної боротьби за 50 тисяч євро передасть на фронт благодійний фонд «Об'єднані з Хмельницького». Гроші зібрали за тиждень благодійники з Польщі. Ми закупили партію, ми закупили 53-та, 54-та, 66-та Мансура, Шейха Мансура, 126-та, 122-га і, не буду далі казати, розвідка наша, головне управління розвідки, ми теж передаємо. І ССОшникам, підрозділам. За словами Олега Дідуха, загалом благодійний фонд опікується 22 підрозділами Збройних сил. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!